З 4 лютого 2024 року Міністерство охорони здоров'я України запровадило постанову номер 141 для аптек «Аптека в телефоні». Тепер кожна аптека має обов'язок надавати інформацію про наявність та кількість безкоштовних ліків за програмою «Доступні ліки». З 4 лютого 2024 року Міністерство охорони здоров'я України запровадило таку постанову номер 141, як аптека в телефоні. Відтепер кожна аптека має зобов'язання подавати звітність, які вона має в наявності препарати, які входять у програму «Доступні ліки». Люди приходять з рецептами, отоварюють свої ліки безкоштовно або з мінімальною доплатою, тим самим економлять на ліках і беруть їх, так і є, доступно, як програма називається. У нас в аптеці ця програма налагоджена, в нас практично кожен день приходить по декілька рецептів, люди отоварюють і безкоштовно, з доплатою, і виходять задоволені, і це дуже зручно. Аптеки подаватимуть звітність до єдиного реєстру цін, аби кожен українець мав можливість обрати заклад та придбати препарат за вигідною ціною. Українці можуть легко моніторити ціни на необхідні ліки в онлайн-режимі та купувати їх за найнижчими цінами. У цей реєстр входять і медикаменти, і БАДи, і косметика, і засоби гігієни, все. Ну, і українці можуть туди заходити і моніторити ціни. І, відповідно, знайти аптеку ближче і аптеку, де дешевше, і купити, і при тому не переплачувати. Людина подивиться і купить собі, де їй вигідніше. Громадяни активно користуються програмою «Доступні ліки» та кажуть, що онлайн-реєстр є дуже зручним застосунком, адже не всі українці можуть дозволити собі придбати дороговартісні препарати. Постійно. Які препарати, якщо не секрет? Кардіомагніл, бісопролол, сердечні. Це участковий мені виписує. Чи зручно там користуватися цією програмою? Та дуже зручно. Прийшла тепер смс-ки, мені скинула сімейний лікар, скинув, і я їх в аптеку цю ходжу і вибираю. Ми заходимо і дивимося ціни аптек міста Мукачево, зрівнюємо, заказую їх і так вибираю в аптеці. Зручно? Зручно це вибирати, так. Корисно. А чому? Ну, хто на що хворіє, то треба. І знижки дають. Ліки стали дуже дорогі. Сердечні, ну, у кого гіпертонія. Дуже дорого. Для пенсіонера, як я, мені 68 років, дуже дорого. У мене є знижка, карточка, я більше ходжу туди. А сусідка попросила прийти купити її та прийшла. В Україні вже працює схожа програма, де є можливість забронювати потрібні вам препарати чи лікарські засоби та прийти в обрану аптеку, забрати їх в одному місці. В нас вже є такий додаток, яким активно користуються, це таблетки.ua. Люди часто заходять, бронюють, моніторять, де дешевше. Дивляться і приходять купувати за вигідною ціною, коли там в препараті різниця може бути суттєва, не в декілька гривень, а навіть декілька десяток гривень. І тому теж це дуже зручно. Думаю, що будуть заходити в цей реєстр цін, теж дивитися ціни і моніторити, як то кажуть. Виходить дешевше. Дешевше десь на декілька гривень, на дорожчих препаратах може бути там в межах 50-60, ну для декого, для пенсіонерів, я думаю, це суттєво.